Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Крутова Наталія Іванівна, я кандидат педагогічних наук, доцент кафедри природничо-математичної освіти. І сьогодні я хочу поділитися з вами питанням щодо використання віртуальних STEM-лабораторій для досліджень та експериментів з природничо-математичних предметів. STEM. Сьогодні це дуже популярний напрям. Акцент робиться на покращення якості освіти в галузі природничих наук, а також технологій, технічної творчості та математики. Цей напрям в Україні набуває шаленої популярності і відображає вагоме значення дисциплін STEM в навчальних предметах. Чому віртуальні онлайн-лабораторії? Особливою формою наскрізного STEM-навчання є інтегровані уроки або заняття з використанням інноваційних технологій та методами навчання. Зокрема, технологію дистанційного навчання, яка на сьогодні також є дуже актуальна. Віртуальні лабораторії – це інтерактивні, ігрові, віртуальні середовища, де учні навчаються через дослідження. Дослідження, експерименти, проєктування – це те, що сьогодні розвиває наших дітей і складає основу їх творчості. Слід зазначити, що вивчати реальний світ можна як через лабораторне обладнання, так і через віртуальне дослідження за допомогою комп'ютерного моделювання. Віртуальні експерименти поділяють наступним чином. Це може бути дослідження самих природних або фізичних явищ, процесів, різних понять. Можливо, демонстрування засобів унаочнення різних механізмів, а також моделей, плакатів, слайдів і демонстрування віртуальних явищ та уявлень. Слід зазначити, що форми експерименту є ті, що я тільки що називала, це дослідження, вміти спостерігати і експериментувати. І тут слід сказати, яким чином це має відбуватися. Спираючись на спостереження научних об'єктів та маючи певні знання, або відповідні вказівки, або пояснення вчителя, учні приходять до усвідомлення результатів і формування зв'язків у явищах, які самостійно можна побачити або сприйняти. Можна отримати певні відомості про об'єкт, що вивчається. І ці відомості учні можуть отримати також як з підручника, так і від вчителя. А засоби унаочнення і досліди є підтвердженням словесних повідомлень. Або, скажімо, спираючись на відомості, одержувані в процесі спостереження, учні проводять експерименти, які у реальному житті можна не побачити і не зрозуміти. І хочу вам запропонувати деякі онлайн-лабораторії і онлайн-ресурси, за допомогою яких можна провести ось ці дослідження та експерименти. І хочу почати з фізичної головоломки. Є такий ресурс, який називається Machinea. Це безкоштовний сервіс, а також можна встановити як мобільний додаток і працювати з цим додатком у вигляді гри. Гра дуже цікава. Учні експериментують з різними механізмами і спрямована вона на розвиток технічного мислення. І зараз я вам продемонструю, одну хвилиночку, зараз я вам продемонструю цю гру. Ось, будь ласка, хвилиночку. Оскільки в мене тема все ж таки пов'язана з онлайн-ресурсами, прошу, от як приблизно виглядає ця гра. Мета гри досить проста. Необхідно перемістити зелений кубик. Перемістити зелений кубик в пунктирну область,
Тут немає єдиного правильного рішення. Будь-яка лінія, що ви намалюєте на сенсорному екрані, перетворюється в будь-який фізичний об'єкт, який може взаємодіяти з іншими об'єктами на екрані. Це дає можливість створювати і різні блоки, і захвати, важелі, мости, переходи. І думка зразу стає реальністю. Можна створювати конструкції будь-якої складності. Для зручності малювання в лівому верхньому кутку є спеціальний монітор. Так, закриваємо це. Є спеціальний монітор. Переходимо знову до демонстрації. І хочу зазначити ще відносно цієї гри, що тут є різні рівні виконання завдань, як прості, так і досить складні. Але для будь-якого завдання треба подумати, і на всяк випадок є підказка. Але не тільки, але це вважається вже на крайній випадок, тому що краще намагатися своє власне рішення. Пропоную наступний ресурс, який знаходиться на YouTube-каналі. Є такий україномовний контент, називається «Цікава наука». Тут я хочу зазначити, що рівненський вчитель фізики Віталій Шевчук переклав і озвучив науково-популярні і освітні деякі відеодемонстрації з фізики, з астрономії, з біології, з географії і так далі, і з математики, зокрема. Тому що більшість ресурсів є англомовні, тому є потреба сьогодні дещо перекладати. Зараз ще хочу запропонувати вам такий ресурс, який називається GetClass – «Фізика у досвідах та експериментів». Це також безкоштовний освітній ресурс, де сформований банк коротких пізнавальних відео з різними дослідами, перегляд яких, звичайно, дозволяє краще вивчати предмети природничого циклу. І тут хвилиночку також перейду за посиланням. Так. Починається ось це відео. Кожне відео містить спочатку мультиплікаційну частинку, ось вона зараз перед вами, а далі йде демонстраційна. Намотаємо на стаканчик шматок гумового джгута і добряче його розтягнемо. Якщо відпустити стаканчики, ми побачимо дещо дивовижне. Наш планер спочатку різко піднімається вгору, а потім по похилій криві глісаві летить донизу. Щоб цей політ було краще видно, знімемо його швидкісною камерою і зробимо трасування траєкторії. На цьому відео добре видно, що планер спочатку різко піднімається вгору, а потім спускається вниз практично із постійною швидкістю. Я зупиняю показ. І це називається ефект Магнуса. І тут я хочу зазначити на цьому ресурсі, що він також безкоштовний. На каналі представлено матеріали з 12 розділів шкільного курсу фізики і в цілому охоплює понад 150 тем. І саме такі STEM-лабораторії, де пов'язана наука з інженерними рішеннями і пропонують різні ідеї, з яких починаються технології, і здійснюються математичні обрахунки, і є тою STEM-лабораторією, яка дозволяє учням і фантазувати, і придумувати свої ідеї, і так само вивчати предмети природничо-математичного циклу. Наступний ресурс є одним із популярних, називається він FED. Ресурс, який теж є свого роду віртуальною STEM-лабораторією для експериментів та досліджень з фізики, з математики, біології, астрономії і з хімії.
І ресурс є англомовним, але також частково перекладений на українську мову. Зараз зроблю перехід на даний ресурс також. І хочу тут вам запропонувати. Ось почнемо ми з ресурсу, називається «Парк скейтів», оскільки ми говоримо про STEM-лабораторії, то зараз ви наочно можете побачити, як це все відбувається. Ось, будь ласка, ми маємо в меню і вступну частину, вимірювання, графічні зображення і скейтодром. Тобто, як бачимо, декілька є напрямків, з якого можна експериментувати. Ну, давайте почнемо зі вступу. Цю симуляцію можна і дослідження можна проводити, вивчаючи такі теми з фізики, як збереження енергії, кінетична енергія, потенційна енергія, теплова енергія, ну, а також тертя. От, скажімо, треба зробити пояснення, яким чином відбувається. Ну, треба розглянути меню, що б ви хотіли тут виконати. Скажімо, в нижній частині меню можна зробити зображення сітки, відносна частота, якої починаємо рухатися. Далі у нас з правої сторони в меню, скажімо, ми позначимо, я вже буду намагатися все відобразити, щоб вам було його видно. Швидкість можемо задати. Так, трек, і обрати, чи обираємо, щоб було тертя чи ні, чи будуть у нас гравітаційні сили, також задати маса, ну, в даному випадку вона тут сама автоматично на 60 кілограмів, і можна її як зменшити, так можна її і збільшити. А також пропонуються різні персонажі, ось один персонаж, другий персонаж, це була дівчинка, хлопчик, ще у нас одна дівчинка, навіть є собачка. Ну, почнемо ми давайте з першого персонажу, і тоді ще можемо вибрати в меню, як буде відбуватися рух, чи в нормальному режимі, чи в повільному. Ну, давайте нехай буде в нормальному. І ось таким чином ми ставимо цю дівчинку на скейтборді, і вже дитина може досліджувати, яка швидкість ми можемо зупинити при бажанні, можемо змінити масу і подивитися, яка у нас буде тут енергія. Так, от давайте ми зупинимо. Ми зупинили. От, можна змінити у нас і траєкторії, бачите, траєкторії можна змінити нашого скейтслалому, ось вернемося до них. І ось у нас є така ще рулеточка, де ми також можемо виміряти відстань при потребі, яка нам необхідна. Якщо в меню задати, скажімо, вимірювання, зараз я теж задам швидкість, щоб ми бачили, то ось, будь ласка, то ми можемо навіть і виміряти, піднести даний ланцюжок від енергії, який буде нам показувати, яка в даному випадку буде кінетична енергія, потенційна, теплова і повна. Так, повернемося. Таким чином, як бачите, у нас тут задіяні багато факторів, і наукові дані, і знання фізики, математики, коли ми робимо підрахунки, це те, що пропонує нам сьогодні STEM. Далі я хочу вам запропонувати іншу симуляцію з дослідженням. Вона орієнтується більше вже при вивченні тем з математики. Скажімо, ось тема числова пряма, цілі числа.
Бачимо, тут у нас от є теж в меню досліди і узагальнення. Відкриваємо картинку і також починаємо працювати. З теми з математики, які можна вивчати, це цілі числа, абсолютна величина числа, додатні від'ємні числа. І таким чином бачимо, що у нас в меню представлена вертикальна пряма, яка теж має значення, вони помічені додатні і вниз від'ємні числа. На картинці бачимо, у нас тут є водойма і гори. І ось в меню, допустим, якщо ми піднімемо дівчинку, вона у нас, ясна річ, буде в акваланді. Дивимося, у нас значення мінус 38, і на смужці зверху можна побачити, що це від'ємне число буде менше від нуля. Можна змінити показник і побачимо, що ми більше за мінус 38, і моделюємо різні ситуації. Якщо ми візьмемо додатнє число, так, можна рухати, все відображається на стрічці число і теж показує, яка в даному випадку у нас буде нерівність. Якщо поставити в меню галочку, де абсолютна величина числа при вивченні модуля, ми можемо також бачити, як демонстраційно це можна розглянути. Дуже цікаве в меню і наступна позиція. Ось вона виглядає таким чином, оскільки ресурс перекладений іноземною мовою, то ми бачимо, тут у нас валюта йде в доларах, але також ми можемо моделювати задачу і дуже зручно тут і дуже буде ефективно використати таку наскрізну лінію, як підприємницька діяльність, і дитина матиме змогу сама придумувати різні умови і створювати задачі. Ось можна додавати гроші в цю скарбничку, можна навпаки знизу рука забирати. Можна це робити також мишкою, можна пересовувати. І додатково з'являється ще у нас одна можливість. Ми матимемо дві скарбнички, да? І так само ми можемо грошики закидати або брати ці грошики. І таким чином моделюємо завдання і придумаємо, діти самі можуть придумати ці завдання. На верхній смужці ми також бачимо, у нас є нерівність. І ще одна пропозиція в цьому дослідженні і експерименті, як ми будемо робити, бачимо розгорнуту карту земної кулі. Знизу у нас є градуснички, які ми зараз можемо виставити на будь-які континенти. І ліворуч вертикальна пряма, де зазначена температура. Може бути по Фаренгейту, може бути по Цельсію виставлена. Так, це вже зв'язок, бачимо, який природничий, і математика, з географією у нас є. І виставляємо, скажімо, градуснічок, зразу відображається температура на числовій прямій. Так? Ну, ось ми так приблизно тут десь в Європі, ми також, де у нас Україна. Будь ласка, на верхній смужці бачимо подвійну вже нерівність, продовжуємо вивчати цю тему. Від'ємні числа, додатні, більше, менше. Також можна зазначити і абсолютну величину при вивченні модуля, і теж самостійно складати різні задачі. Ще можна вибрати в меню і місяць, відповідно якого ми будемо виставляти цю температуру. Ну, наразі грудень, тому я теж поставила грудень. Ось така теж цікава симуляція для того, щоб діти у віртуальній лабораторії могли здійснити такі певні дослідження. І пропоную ще вам одну віртуальну лабораторію для створення власного PH-коду. PH-коду більше у нас іде орієнтир вже на науку хімія. На науку хімія. Ну і до вивчення теми ця симуляція підходить. Тема називається «Шкала PH кислоти і основи». І під час вивчення таких тем, як індикатор, кислоти, основи, розрідження. І до кожної симуляції, між іншим, чого я ще не сказала,
це дуже важливо. Є і прописані завдання, за допомогою яких учні можуть зробити те дослідження. Скажімо, в даному випадку можна визначити, і пропонується це зробити учням, чи розчин буде кислотний, яка буде основа, чи, можливо, він буде основний або нейтральний. Так? Розмістити кислоти або основи в порядку відносної кислотності або основи. Далі буде завдання пов'язати колір рідини з pH-ом і спрогнозувати, як об'єм розчину або розчин з водою вплине на pH-індикатор. Індикатор кислоти або той ж самої основи. В попередніх завданнях, які я вам демонструвала, також вже прописані і розроблені ці завдання. Тобто вчителю можна це зробити або додатково, або взагалі запропонувати учням виконати лише те, що є на цій віртуальній лабораторії. Ну, дивимося, ось яка ситуація у нас на цій віртуальній лабораторії. Бачимо, що у нас є краник і є ємкість, в яку ми будемо додавати якусь рідину. Яка рідина пропонується ось тут зверху? Так, скажімо, вода, акумуляторна кислота, кров, курячий бульйон, кава і так далі. І так далі. Ну, нехай залишиться. Ні, ми давайте виберемо, ми виберемо каву. Ось ми вибрали каву, тепер ми відкриваємо краник і ми мишкою клацаємо лівою кнопкою, да, і набираємо праворуч, бачимо, у нас відміточка, яка показує, яку ємкість ми вже набрали. Яку ємкість ми набрали, це поки що ми набираємо водичку, тому пише нейтральний розчин. А тут ми вже будемо додавати каву. Ось ми вже додаємо каву. Бачимо, що у нас навіть змінюється колір, так? В нашій ємкісті. І ліворуч смужка, де показано, яка у нас, яке середовище, чи кислотне, чи лужне. І ось знов у нас такий ланцюжок, ми його віртуально розміщуємо в нашій ємкості і показує на даний випадок, який у нас буде pH-індикатор. Ми можемо додавати каву і при цьому бачимо, що pH-індикатор у нас змінюється і учні мають сказати, чи це більше, чи це менше. Ми можемо додавати водички. І таким чином діти досліджують і проводять різні досліди. Тут так само є декілька позицій в цьому меню. От, і робимо висновки. Дітям дуже подобаються такі віртуальні лабораторії, і вони залюбки працюють. Щодо даної, скажімо, віртуальної лабораторії, я би запропонувала, зараз я повернуся на свою презентацію, я би запропонувала ось після віртуальної лабораторії зробити теж таке дослідження, тільки вже зробити його в домашніх умовах. Тобто, знаєте, це буде такий зв'язок, те, що діти зробили в віртуальній лабораторії, з тим, що можна дійсно зробити в такій в реальній лабораторії, створити власний pH-код. І пропонується нашинкувати червоноголову капустинку, залити укропом кипяченої води, дати потім охолонути і процедити через сіточку. В результаті ми будемо мати індикатор pH такого фіолетового кольору. Далі беремо 3 скляночки води і по пів скляночки, і вперше налити пів склянки відбілююча, в другу скляночку пів склянки оцету і в третю пів склянки звичайної води, так і залишити. І далі в кожний стаканчик додати трохи свого індикатору pH, який ми самі з цієї капустинки і зробили. І спостерігати, що ж буде відбуватися. І діти також мають зробити певний висновок як у віртуальній лабораторії, так і в цій реальній лабораторії. Бо червоноголова капустина, вона містить полуки, які змінюють колір при контакті як з кислотами, так і з основами.
з основами. Це у нас буде відбілювач, колір стане зеленувато-жовтим, з кислотами, там де оцет, він буде більш рожевим, а з нейтральними речовинами, це третій стаканчик, де у нас налита водичка, залишиться фіолетовим. Ось, шановні колеги, ще хочу вам запропонувати, вже не буду заходити за посиланням, таких лабораторій є чимало, але хочу ще запропонувати один ресурс, який також знаходиться на YouTube-каналі, називається він SEN. І на цьому ресурсі представлено понад 500 відеодемонстрацій роботи абсолютно різних механізмів. І йде коротке пояснення англійською мовою, але демонстрація відбувається без будь-якого супроводу, і цю демонстрацію можна переглянути до тої чи іншої теми і використати також під час вивчення природничих предметів, зокрема фізики. От. І під час, скажімо, вивчення фізичних законів школярам можна показати принцип роботи певного механізму, а в основу того чи іншого механізму будуть покладені якісь певні фізичні закони. Тут на різні закони з фізики є ось такі механізми. І практичне значення вже ця демонстрація пропонує практичне значення математичного змісту до тої чи іншої фізичної формули. Ще один дуже цікавий ресурс, не могла його не оминути, тому що він дуже класний і подобається вчителям фізики. Називається він «Мінігея», «Мініспорядження», також знаходиться на YouTube-каналі. І на цьому ресурсі зібрані також демонстрації абсолютно різних моделей і демонстрації того, як власноруч з підручних матеріалів можна створити моделі різноманітних механізмів, різних пристроїв та приладів. Їх тут понад 200 ідей. І мені особисто дуже сподобалась ідея створення ось такого механізму, як дезінфікатор рук. Сьогодні це дуже актуально. І покроково, від початку до кінця, продемонстровано, яким чином це можна зробити. Звичайно, це треба там придбати і сам невеличкий дезінфікатор, мати картон, все це описано, показано, продемонстровано, і яким чином, які виконати маніпуляції для того, щоб цей ідентифікатор гарненько працював. Дуже рекомендую цей ресурс. І, колеги, будемо підводити підсумок нашого виступу, що дає віртуальний експеримент. Як в будь-якій науці, дуже добре, коли можна висунути гіпотезу, передбачити, що станеться. І нічого страшного, якщо гіпотеза не підтвердиться, бо вона може як підтвердитися, так і не підтверджуватися. Тому що діти, вони свої ідеї висувають, і ще невідомо, наскільки вона може справжнитися, ця ідея. Розробка методу йде дослідження, особливо дуже цінні емпірічні методи дослідження. Це спостереження, це дуже важлива складова, особливо в віртуальних лабораторіях, да? Вимірювання, робити підрахунки, порівнювати і так далі. Далі йде постановка безпосередньо самого експерименту, коли діти експериментують віртуально. І спостерігають за ходом того дослідження чи експерименту, який вони проводять, і відбувається зняття фізичних параметрів. Обов'язково все це аналізується, систематизується і робляться узагальнюючі результати, робляться висновки щодо проведеної роботи. Шановні колеги, ось тут на наступному екрані я даю корисні посилання, як ви бачите, їх чимало. Є
онлайн-лабораторії як з фізики, так і з хімії, з математики. І одні із цих лабораторій вже я вам і продемонструвала. Тому досліджуйте, експериментуйте, вивчайте реальний світ віртуально, де лабораторне обладнання можна замінити віртуальним обладнанням і так само проводити різні інтерактивні, дуже цікаві досліди і навчатися через такі дослідження і експерименти. Дуже дякую, на все добре, дякую за увагу, до побачення. Експериментуйте!